Неділя, 28 червня. В ефірі «Деталі підсумки» у студії. Артем Філіпенко, вітаю. Сьогодні говоримо про таке. Без масок у маршрутках і в тисячному натовпі на дискотеці. Дніпряни ігнорують карантин, тоді як уряд заявляє, що в Україні почалася друга хвиля коронавірусу. Які дороги відремонтують цього року? Де збудують нові школи? Та чи посилюватимуть карантин у регіоні? Про це в ексклюзивному інтерв'ю з головою обласної адміністрації Олександром Бондаренком. У Дніпрі підскочили продажі снодійного та заспокійливого. Під час карантину їх купують на 15% більше. Частіше стресують чоловіки. Як себе розрадити? Уперше з початку пандемії. За цей четвер на COVID-19 захворіло понад 1000 людей. В Україні загальна цифра вже перевалила за 40 тисяч. В уряді почали говорити про другу хвилю коронавірусу. Тож влада знову закручує гайки. Жорсткіше перевірятиме, як у містах проходять карантинні будні. Тим часом дніпряни бунтують проти елементарних засобів захисту. Як так сталося, що одні танцюють у тисячних натовпах на дискотеках, а інші борються за своє життя в реанімації, з'ясовувала Аліна Моренко. Пробув на апараті ПІВЛ 17 днів. Сейчас до сих пор продолжаю здесь находиться, но уже дышу просто через увлажнитель. Євген Анатолійович бореться за своє життя у 21-й лікарні. У нього коронавірус. Місяць тому чоловіка привезли до реанімації вже непритомного. Якби на півтори години пізніше, не врятували б. 37,1-37,2. Слабость, немотивована слабость, головна боль, боль в глазних яблуках і в більшості випадків потеря обоняння. І вкусу. А пані Валентина у 21-й лікарні вже 3 тижні. Захворіла на ковід в Італії. Каже, стало дуже страшно за своє життя, тож лікуватися приїхала в Україну. От коли дишиш, на видохі було удушя. І легке удушя, але воно було. Нам доставляло жуткий дискомфорт. Потім слабость, потім пропадав апетит постепенно, хуже-хуже. Я дуже сильно похуділа. Нині лише у 21-й лікарні майже 40 пацієнтів із коронавірусом. Тим часом у всьому місті безсимптомних хворих у рази більше. Як правило, чоловік може взагалі навіть ніяких катаральних симптомів не відчувати, і потім виявляється, що у пацієнта пневмонія. Поки одні роблять все, аби знову дихати на повні груди, інші максимально ігнорують карантин. Вихідними в одному з парків розваг у Дніпрі влаштували масову дискотеку. А це відео зняли в одному з вишів Дніпра. Про захист ніхто не думає, дистанції не дотримуються. Як і в міських маршрутках, у годину пік салони переповнені. Тим часом увесь тиждень в Україні фіксували антирекорди захворюваності. І от у п'ятницю за добу вперше більш як 1000 хворих. В уряді заявили, це друга хвиля коронавірусу. В інших країнах при таких обмеженнях і їх дотриманні захворюваність не зростає. Зараз понад 10 областей припинили послаблювати карантин. Вони не відповідають критеріям МОЗ. Найгірша ситуація в Закарпатській, Львівській та Рівненській областях і в Києві. А тим часом в Одесі карантин із 22 червня посилили. Невозможно, чтобы сейчас в Одессе приезжали туристы, и мы придерживались карантину в Сомі. Как вы это представляете себе? В масках и так далее? Но это, ну, мне кажется, невозможно. Рейди прокотилися всією країною. У Дніпрі правоохоронці з працівниками Держпродспоживслужби патрулюють маршрутки, кафе, магазини і ринки. А покажіть, будь ласка, свою антисептику. Я можу використати? Так. Також перевіряють і дистанцію між продавцями. Повинно бути щонайменше 2 метри. Раніше біля мене стояли сусідки. Зараз стою сама на одному місці. Покупці часто заходять на ринок без маски. А дякі мусили маски? Та більшість ці слова ігнорують. Я просто на розстоянні, тому без маски. Я не вважаю, що тут більше. Комусь направила начхати, а хтось і сам їх дотримується, і інших закликає. Бабушки напоминаю, тому що у неї постійно маска от десь, от, і приходиться її там поправляти, там говорити, щоб не заболіла. І з понеділка всі 25 ринків Дніпра перевіряють декілька разів на тиждень замість одного. Уже нами розроблений графік перевірок, спеціалісти працюють, витримують цей графік. Посилили перевірки громадських місць і у Кривому Розі. Ні в якому разі ми не повинні
недооцінювати ситуацію і виконувати всі необхідні дії стосовно карантину і стосовно заходів, які цього стосуються. Окупації зачастую заходять без масок. Або, допустим, маска где-то у них на подбородке, вона не закриває нос і рот. Або навіть в маски, ну, затем, коли ходять по торговому залу, маску знімають. Це у нас взагалі больний вопрос. Це такий собі бунт проти реальності. Психологиня пояснює, чому містяни за лічені тижні забули про небезпеку. Каже, спочатку у всіх відібрали мінімальні права, навіть на прогулянку. Коли ж дозволили, люди відчули свободу. Люди відчувають звичний образ життя, і він повертає відчуття стабільності внутрішньої. І, в принципі, всі тривоги, вони можуть немножко відходити на задній якийсь фон. Усі тривоги про власне життя відходять на задній план і в пана Євгена. Хоча чоловіку й досі важко дихати, потроху одужує. І дякує лікарям. За це время вони стали, ну, можна сказати, як рідними. А, собственно говоря, це так і є. Ведь вони подарили мені життя. Аліна Моренко, Олександр Хрищенко, Богдан Пападін, Андрій Миронюк та Олександр Довгань. Деталі підсумки. Дніпропетровщина на третьому місці за кількістю смертельних ДТП в Україні. Таку статистику нам озвучили у патрульній поліції. За останній тиждень аварії із жертвами траплялися чи не щодня. У них гинули як дорослі, так і діти. У наступному сюжеті Андрій Замковий зібрав найтрагічніші ДТП. Через що сталися та як не допустити таких автотрощ, розповість далі. Субота, 20 червня, вечір. У Солонянському районі водій Нісану на великій швидкості влетів у вантажівку. Іномарку розтрощило. На місці загинули двоє чоловіків і трирічна дитина. Усі – пасажири легковика. Двох жінок із важкими черепно-мозковими травмами відвезли до лікарні. Дві жінки, дуже тяжкі, знаходяться у нас на ліченні в відділенні політравм. Одна із них – Юля. Крайне тяжелая, на 94-го года рождения, она потеряла мужа и ребенка в этой аварии, находится на аппарате искусственной вентиляции легких. Вторая женщина, это Валерия, она 92-го года рождения, она также потеряла мужа, ее состояние чуть легче, она... В настоящее время идет с положительной динамикой. Того самого вечора ще одна ДТП. Тепер вже у Дніпрі. Біля станції метро Покровська водій Форду перевищив швидкість і врізався у припарковану газель. Удар був настільки сильним, що з автівки вилетів двигун. Пасажир іномарки загинув. Декількома годинами раніше на Донецькому шосе перекинулася вантажівка. 35-річний водій не впорався з керуванням. Врятувати його не встигли. А це вже перехрестя вулиці Байкальської та Слобожанського проспекту. Три дні тому, рано вранці, тут зіткнулися вантажівка та мікроавтобус. В аварії загинули чоловік і 14-річний підліток. Останній помер у лікарні. Ще двох постраждалих госпіталізували. Усі – пасажири мікроавтобуса. Попередньо встановлено, що якраз водій «Мерседесвіта» їхав на червоне світло світлофору. В цей час по вулиці Байкальській вантажівка рухалась, загружена якраз піском. І водій «Мерседесвіта» допустив зіткнення, не надавши перевагу в русі, допустив зіткнення із вантажівкою. Увечері того самого дня неподалік від цієї автотрощі сталася нова смертельна аварія. Лоб у лоб зіткнулися вантажівка та мотоцикл. Фура поверталася зі Слобожанського проспекту на вулицю Сухомлинського. У цей час в неї влетів мотоцикліст. Пасажир двоколісного загинув на місці. Водія доправили до лікарні. Усі ці аварії сталися або через перевищення швидкості, або через недбалість водіїв, кажуть правоохоронці, і додають. Лише у Дніпрі щотижня стається близько сотні ДТП. Зараз вже суха дорога, зараз вже літня погода, і, на жаль, водії трошки перебільшують свої можливості, мається на увазі в першу чергу швидкісний режим, а другого місця – це вже маневрування, недотримання інтервалу чи дистанції. Найголовніша порада – це є тримання швидкості.
що пісного режиму в межах дозволено. Так, по місту це 50 км на годину. Тим часом у всій області з початку року нарахували понад 3 тисячі дорожньо-транспортних пригод. І це більше, ніж за увесь минулий рік, кажуть поліції. І наголошують, дбайте про власну безпеку та безпеку пасажирів, пристібайтеся, тримайте дистанцію. І головне, не женіть. Андрій Замковий, Владислав Смичков. Деталі підсумки. Її називають однією з найдемократичніших у світі. Українській конституції сьогодні 24. Головний закон держави у 1996 році ухвалювали понад добу. Тодішні нардепи провели у сесійній залі всю ніч, адже за кожну зі 162 статей голосували окремо. Криворіжець Дмитро Степанюк – один зі співавторів конституції. Перший друкований примірник з автографами колег і досі з зберігається у колекції депутата Верховної Ради другого скликання. Ми ізначально заложили дух Конституції та християнська мораль і нравственность, і етика, які заложені в 10 заповідях. Не убій, не вкради і так далі. І основні засади Конституції 96-го року, вони базуються на цьому принципі. Соціальна держава, значить, чоловічність. Основний закон України закріпив постатейно тему про символи України, про існування державної мови української і про приватну власність в Україні. В жодній конституції світу цих статей і положень немає. За 24 роки до Конституції України не раз вносили поправки. Зокрема, змінили повноваження вищих органів влади, скасували депутатську недоторканність, а ще прописали курс на євроінтеграцію та провели децентралізацію. Тим самим надали більше прав місцевим органам влади. Однак досі залишається відкритим питання щодо перейменування нашого регіону. У головному законі держави область і досі зафіксована як Дніпропетровщина, попри декомунізацію. Рішення, в принципі, було прийнято. І Верховна Рада його підтримала, і рішення Конституційного суду вже є о законності даного рішення, о перейменуванні Дніпропетровської області в Січеславську. Но Верховна Рада України прошлого созыва не успіла прийняти це рішення конституційним більшістю голосів, тому що була розпущена. Сьогодні у Дніпрі масових заходів до Дня Конституції не проводили. 24-ту річницю відзначили біля пам'ятника молодому Шевченку. Владці поклали жовто-блакитні квіти. Упоралися за кілька хвилин. Людей не збирали. Попри карантин, попри що, на свіжому повітрі, ми повинні пам'ятати такі дати. І ченці, власть держащі повинні бути біля цього пам'ятнику, біля цього монументу іменно в цей день, бо це основний закон нашої держави. Відома основна версія вибуху будинку на Позняках у Києві. У прокуратурі запевняють, аварія могла статися через недотримання правил обстеження лічильників. Напередодні газовики планово перевіряли прилади обліку. Під завалами будинку знайшли 5 людей, 3 зникли безвісті. Це не перша трагедія в Україні, що сталася через вибух газу. 13 років тому у Дніпрі на Мандриківській аварія забрала 23 життя. Більшість – діти. Христина Темченко провела паралелі, порівняла причини та наслідки і головне – з'ясувала, як убезпечити своє життя і будинок від такої трагедії. 5-й, 6-й, 7-й та 8-й поверхи будинку на Позняках. Усі під час вибуху розсипалися вщент. Рятувальники шукали зниклих декілька днів. Із-під цегли і залишків стін вдалося дістати 5 тіл. Багато мешканців не могли вибратися зі своїх осель через зруйновані сходи, тож, чекаючи евакуації, люди викладали моторошні відео в соціальні мережі. На кадрах – руїни багатоповерхівки із середини. Боже мій, нам теж виходити треба всім? Не знаю, де
16 квартир зруйновано, 40 пошкоджено. Більш ніж сотню мешканців тимчасово розселили по інтернатах і готелях. Ми готуємось до відселення скоріше всього цього будинку. Усім постраждалим мер Києва пообіцяв виплатити компенсації. Наприкінці тижня перші ключі від нових квартир із рук президента вже отримали 12 родин. За півтора місяця заселять ще 28. Всі розуміють, що втрачати близьких – це дорожче, ніж будь-які квартири. У прокуратурі Києва вже відкрито говорять про основну причину вибуху – недотримання правил обстеження лічильників. Їх перевіряли напередодні протягом декількох днів. 13 жовтня 2007 року. Тоді у Дніпрі на вулиці Мандриківській сталася трагедія вдвічі більших масштабів. 127 квартир через вибух газу лягли за лічені секунди. За 2 години до лиха гаряча лінія газівників розривалася від дзвінків. Люди скаржилися на запах газу і потужний тиск у трубах. Та аварійка чомусь прибула вже, коли бетонна конструкція впала. Вони розуміли, що взорветься. Ну ніхто не виконує свого людського долга. Де ж людськість цих людей? Об'ясніть, будь ласка. Момент вибуху з жахом згадує мешканець будинку Анатолій Іванович. Час наповнявся до під'їзд взрив, це саме газом. Під'їзд набирався газом. Вот. І ми, коли глянули в вікно, люди вже відійшли від дому. Я біжав, я до третього етажа добіжав, вже стояв туман, там невозможно було дихати. На вулиці я 2 шаги зробив і пройшов взрив. Я обернувся назад, по мені кирпичі ще полетіли. Обернувся назад, а вже дом сложився до третього етажа. Жена вибіжала і потім, коли мене побачила, обратно. Анатолію Івановичу пощастило. Він вийшов з боку під'їзду, тоді як багатоповерхівка впала на протилежний бік до приватного сектору. У той момент в одному з прилеглих будинків біля вікна навпроти стояла 19-річна донька Вікторії – Світлана. Дівчина загинула. Їхній двір і дім був повністю розвалений. Первая стена была разрушена, он просто упал. Он не подлежал восстановлению, его просто вот вывезли и построили на его месте новый дом. Мощность была такая, что стекла полетели аж на Южном вокзале. Під купою бетону опинився весь третій під'їзд. 23 людини загинуло, більшість віком від 6 до 20 років. З-під завалів їх діставали протягом 3 днів. І що не спроба підібратися до квартир, конструкція руйнувалася ще більше. Причину вибуху довго розслідувати не довелося. Усі факти говорили про несправність газових комунікацій і неправильне розподілення блакитного палива. Тиск у трубах перевищував норму в 100 разів. Должно було давлення 0,03 сотих кілограм, а воно було до 3 кілограм на сантиметр квадратний. 100 раз. Понятно, що система газорозподілення в жилому домі, вона дала течь, тобто газ виходив уже в під'їзді. В системах жилих, в жилом домі аналогічно відбувало витік газу і так далі. Любая іскра, которая, она обязательно где-то присутствует, должна привести к взрыву. Конструкции, которые выполнены с мощного, хорошего бетона, керамзитобетонной конструкции, они рассыпались, как песок. На лаві підсудних опинилися 3 керівники профільної структури і майстер. Справу розглядали за статтею «Службова халатність». І не збіг, що спеціально під неї у той час оприлюднили закон про амністію. Відтак підозрюваних відпускають. Захист потерпілих тричі подавав апеляцію за іншими статтями, які обходили закон про амністію, і тричі дніпровське правосуддя відмовляло. Прокурор вимушений був звернутися до суду в Запорізькій області. Був винесений обвинительний приговор. Підсудимі по даному ділу були признані винними і отримали різні строки лишення свободи, а мастер получив ограничення свободи. Сроки варіювалися від 3,5 до 4,5 років. Відсиділи всі, окрім екс-гендиректора Дніпрогазу. Коли вирок справи можна було передбачити, в Ігоря Іванкова з'явилася медична довідка про серйозну хворобу. Чоловіка відпускають. У цей момент збирається так звана коаліція родичів загиблих
Вони й досі борються, аби екс-гендиректор відповів за всіма статтями. Справу щодо його причетності нині розглядає Європейський суд. Да, мы обратились в Европейский суд по правам человека. Какое будет решение, посмотрим, подождем. Компенсації держава виплатила негайно. 144 потерпілі сім'ї отримали квартири. Родичам загиблих дали по 1 000 000 гривень. Страдавшие выбирали районы города. Мы тоже в этом плане помогали им, поэтому каждый находил себе место жительства. Компенсация была погибшим за погибших членом семьи. Была семья, где погибли мама и двое детей. И папа получил компенсацию за каждого погибшего. Там от 1 000 000 и более, в зависимости от той ситуации, которая имела место. Та сім'ї Єгорових ні за які гроші той фатальний день не забути. Будинок пані Вікторія звела з нуля на місці зруйнованого. От тільки навпроти тепер не багатоповерхівка, а церква Божої Матері. Біля неї на стелі серед числа загиблих викарбувано ім'я її доньки. Світлана Єгорова, 19 років. Скорботам і печалям втіха, так називається храм ікони Божої Матері. Його звели на місці зруйнованого будинку. З тих пір протягом 13 років тут горить свічка в пам'ять по загиблим. А на річницю лунає траурна проповідь. Що робити, аби такі трагедії не повторювалися? Відповідь спеціалістів проста – частіше оглядати труби і, головне, замінювати їх. Та з 2018 року за новим законом газівники повинні обстежувати лише зовнішні мережі. Приватні будинки, багатоповерхівки ЖЕКів, ОСББ та підприємства перевіряють лише за наявності договору з газовою службою і за окрему плату. Тепер власник житла обязан заключить договор с организациями, которые имеют разрешение гоструда на выполнение таких работ. Днепропетровскгаз тоже имеет такое разрешение и может выполнить эти работы на договорных условиях. А ще необхідно пам'ятати прості, але життєво важливі правила. Готуєте на газі, відчиняйте вікна, аби приміщення провітрювалося. Не опалюйте квартиру конфорками, не грійте на них відра з водою і не сушіть білизну. Виходячи з дому, не забудьте перевірити положення вимикачів. І обов'язково укладайте договори з газівниками про планові перевірки. І тоді можливість попередити трагедію, а відтак зберегти життя собі та близьким, буде частково у наших руках. Христина Темченко, Олександр Довгань. Деталі підсумки. Аби відремонтувати дороги, обласні чиновники готові брати кредит у ЄБРР. Позичити хочуть 50 мільйонів євро. Уже навіть підписали попередню угоду. Коли отримають гроші та візьмуться за роботи? Губернатор Олександр Бондаренко розповів моїй колезі Юлії Звягінцевій. Поговорили також про велике будівництво та ситуацію із хворими на COVID-19. Ексклюзивне інтерв'ю далі. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація в області з коронавірусом? На сьогодні в Дніпропетровській області зареєстровано з початку епідемії 1081 випадок на COVID-19. Що треба зазначити? У госпіталях, у госпітальних базах на сьогодні у нас тільки 112 мешканців, тобто більше 100 осіб, і більшість з них в легкому стані. І жодного не підключено до ШВЛ, тобто всі справляються з диханням самостійно. Взагалі можна сказати, що ситуація стабільна, але ми бачимо за останній тиждень, якщо подивитися статистику, 60 нових випадків на COVID-19. З них більшість знов-таки в легкому стані, але це збільшення динаміки. Скажіть, де ситуація найгірша? Чи є міста, можливо, селища в області, де й досі діють жорсткі карантинні обмеження, або їх планують ввести?
Дивіться, у нас по області діють єдині правила карантину. Тобто на сьогодні немає міст чи населених пунктів, де діють інші карантинні правила, ніж в усій Дніпропетровській області. Взагалі, якщо ви питаєте, де найгірша ситуація, вона найгірша там, де найбільше живе людей. Тобто щільність проживання людей, вона напряму пов'язана з протіканням епідемії і зараженням. Тобто найбільше інфікованих людей там, де їх найбільше живе. Відповідно, в нашій області це Дніпро і Кривий Ріг. У Дніпрі десь близько вже до 50%, тобто майже половина всіх випадків сталося в Дніпрі. Чверть у Кривому Розі. Давайте поговоримо про дороги. Минулого тижня ви підписали попередню угоду з ЄБРР щодо кредиту на ремонт доріг. Таке у нашій країні вперше, коли гроші отримує безпосередньо регіон. Скажіть, що означає попередня угода? Ми таки отримуємо гроші? Попередня угода свідчить про те, що офіційно ми почали процедуру робочу з Європейським банком реконструкції розвитку щодо виділення кредитної лінії. Але це не саме, не власне виділення грошей, це процедура, яка йде за певним графіком. Наступні дії – це аналітики з ЄБРР приїздять сюди, дивляться дороги, які ми запропонували до ремонту, а це, власне, дві дороги Т-категорії територіальні, це Т-04-01 і Т-04-10. І вони аналізують, роблять техніко-економічне обґрунтування, документ, і потім декілька видів контролів. Вони аналізують, до речі, бюджет Дніпропетровської області, наскільки вона зможе наш обласний бюджет віддавати потім ці кредити, тому що це кредит, це не безповоротня допомога. Це поворотня допомога, треба виплачувати і само тіло кредиту, і відсотки, вони все це аналізують, і потім виносять всі документи на фінальний кредитний комітет. Ось він має статися, десь ми так спостерігаємо, у вересні-жовтні цього року. Мова зараз йде до 50 мільйонів євро, тобто це до 1,5 мільярда гривень. Це дуже велика сума. Може бути менше, але ми кажемо до. Да? Тобто може бути мільярд, може 1,5 мільярда. Тобто її неможливо віддати швидко, треба довгий кредит. Тобто це 10, 12, 13 років. Зараз ми говоримо про 13 років. Які дороги в першу чергу ремонтуватимете? Якщо говорити про саме спрямування, це зараз скажу, Дніпро-Васильківка, Покровське, Гуляйполе, оцей напрямок. І другий – це Дніпро-Магдалинівка-Котов. Поки це лише у планах, розкажіть, а що зараз робиться на дорогах області? На цей рік ми анонсували, що у нас є план по ремонту десь 110-120 кілометрів доріг. За 3 місяці ми побудували там майже 35 кілометрів доріг. Тобто залишається, ви можете порахувати, ще десь там 70-75 кілометрів доріг. Їх ми маємо встигнути зробити до кінця жовтня. Це ще 4 дороги обласного значення. Ось я можу сказати, у мене є напрямки цих доріг. Це, зараз скажу, Верходніпровськ, Боровівка, да, перший напрямок, Зелена Богданівка, ми зараз вже наскоро починаємо роботи, і Васильківка-Миколаївка. І четверта просіна Великомихайлівка. Також цього року у березні стартувала програма «Велике будівництво». Скажіть, над чим працюєте зараз? По програмі президента «Велике будівництво» у нас є 5 садочків, 5 шкіл і 5 стадіонів. Ми їх визначили, узгодили з Мінрегіоном і наразі йдуть по всіх об'єктах активна будівельна робота. По всіх садочках, школах задача здати їх до 1 вересня, щоб школяри і дітки змогли вже піти навчатися в нового навчального сезону. Тобто задача по всіх будівельниках саме така, до 1 вересня здати, щоб там вже було меблі і могли дійсно вони навчатися. По стадіонах задача до кінця жовтня. Скажіть, який загальний кошторис програми «Велике будівництво»? По нашій області загальна вартість цих об'єктів буде десь 500 мільйонів гривень на 15 об'єктів. Це те, що буде в 2020 році використано. Дякуємо вам. Дякую.
Цього тижня у середу засідала міська рада. Вирішили взяти у кредит майже 500 мільйонів гривень на благоустрій. У четвер таки стартувало ЗНО. Випускники написали математику. А у п'ятницю молодіжний театр Дніпра розпочав сезон вистав. Чим ще жила область цього тижня? Деталі важливих новин коротко зібрала Еліна Калініченко. Зовнішнє незалежне оцінювання стартувало. Першою у четвер складали математику. Цьогоріч, окрім чорних ручок, діти взяли з собою антисептики та маски. На вході всім вимірювали температуру. В аудиторіях розсаджували з дистанцією у 1.5 метра. В цьому році я переживала насчет ЗНО і боялася, що не состоїться, але зараз вже все нормально і більш-менш вже не так переживаю, як на то время. 27 апаратів ШВЛ та 10 моніторів контролю самопочуття. Криворізька інфекційна лікарня отримала другу партію медобладнання. 7 приладів придбали за обласні гроші. Інше устаткування – за кошти міського бюджету. Загалом на закупівлю апаратів виділили 17 мільйонів гривень. Обладнання в першу чергу отримує інфекційна лікарня. Вона на 100%, тому що у них є і палата інтенсивної терапії, є обладнання, яке повинно бути розташоване в лікувальному корпусі. Взяти кредит на благоустрій вирішили депутати Дніпра. 478 мільйонів гривень на капітальний ремонт ліфтів, будинків та закладів освіти. Також один із провулків в НД-районі перейменували на честь Аміни Окуєвої. Подовжили програму бюджет-участі до 2025 року та втричі збільшили фінансування для дітей-сиріт. На криворізькі дороги виїхали 7 нових тролейбусів. Курсуватимуть вони на 5-му, 11-му та 18-му маршрутах. Рогатих місто отримало завдяки кредиту від ЄБРР. Проєкт передбачає закупівлю 56 тролейбусів. Наразі Кривий Ріг отримав уже 36. Чергову партію чекають у липні. Тролейбуси підготовлені вже для роботи, обкатані, перевірені, оформлена вся документація. І ми їх сьогодні випускаємо на маршрути. У молодіжному театрі Дніпра провели перші вистави після карантину. Першою представили комедію «Примадонни». Сезон стартував 26 червня за новими правилами. Місць для глядачів тепер не 170, а втричі менше. Кожні 2 години у театрі вологе прибирання. Маємо схему залу, отаку, де розписані всі ряди. І тут, якщо порахувати, тут виписано тільки 34 місця. З урахуванням, що 5 квадратних метрів на одну людину, ми будемо їх так от сажати. Такими були події тижня у деталях коротко. Я з вами прощаюся. Якщо маєте важливу та цікаву інформацію, пишіть або телефонуйте. Контакти ви бачите на екрані. Заспокоїтися легко сказати, але без пігулок важко зробити. Дніпровці все частіше купують седативні та снодійні препарати, кажуть у спілці фармацевтів. Моя колега Оксана Марченко поспілкувалася з аптекарями та психологами і може розказати більше. Так, Артеме, найчастіше ми стресуємо через гроші, роботу і карантин. І більш емоційно на все реагують саме чоловіки. Маємо свіжі соціологічні дані. Насправді, я і від себе можу сказати, карантин нас підкосив. Зізнаюсь, мені і самі час від часу доводилося пити заспокійливе. Зараз я розповім свою історію. Рік за кордоном. Ми з чоловіком пішли з роботи і влаштували собі навколосвітню подорож. Об'їхали 20 країн у Європі, Латинській Америці та Азії. Цілий рік ми провели у повному відриві від реальності. У нас було абсолютно розмірене і спокійне життя. Ми прилетіли до України на початку березня. За кілька тижнів я повернулася у журналістику. А тут розмірено і спокійно не буває. Я відразу поринула у потік інформації. Купа новин, нескінченні телефонні розмови, дедлайни. Перші тижні були вкрай важкими. До і так неспокійної роботи додався карантин. Ранок впевнений.
впевнена, як і ваш, починався зі статистики. Скільки людей сьогодні захворіло, скільки померло, які у них були симптоми, і деякі я обов'язково приписувала собі. А ще ця атмосфера навколо, напівпорожні вулиці, усе зачинене, скрізь люди в масках, карантин раз у раз посилюють. І мене це підломило. Я почала частіше нервувати, стала дратівливою, а вдома не могла розслабитися та насолоджуватися спокоєм. Проте перші дзвіночки тривожних розладів можуть бути і дещо іншими. На емоційному рівні людина постійно відчуває небезпеку, страх і спустошеність, а ще стає нетерплячою та дратівливою. Є проблеми із концентрацією уваги. У поведінці тривожні розлади виявляються так. Людина постійно займається прокрастинацією, тобто відкладає справи на потім. І без перестанку про щось думає і через це не може розслабитися, насолоджуватися спокоєм, бути собою. Про те, що з нами щось не гаразд, дає знати і наше тіло. Нам докучає м'язова напруга і біль, час від часу кидає у холодний піт, прискорюється серцебиття. З'являються тремтіння, задишка, проблеми зі сном, травленням, апетитом. І загалом я потрапляю у статистику від соціологічної групи «Рейтинг про причини стресів». Дослідження провели на початку травня. Дивіться, найчастіше українці хвилюються через гроші – 62%. Далі якраз про мене. Через роботу стресують 52% опитаних, через пандемію і карантин – 48%, це трійка лідерів. У чималої кількості респондентів тривогу викликають справи у соціумі, політиці та родині. При цьому лише 23% опитаних переймаються своїм здоров'ям та здоров'ям рідних. Дослідження соціологічної групи «Рейтинг», воно показало, зросла в динаміці кількість розладів сну, так, серед представників таких вікових груп, як от 30-49 років, і також була певна втома, почуття втоми відчували представники більш старшої вікової групи, це 50-59 років. Ну і так, чоловіки в нас більш депресивні, скажімо так, ніж жінки. Як вчиняє більшість людей у таких ситуаціях? Точно не записуються до психолога, а йдуть і купують заспокійливе. Так само зробила і я. Мабуть, ми і підняли статистику аптекарям. У спілці фармацевтів мені розповіли. Із другої половини лютого десь на 15% більше людей беруть заспокійливі та снодійні препарати. І навіть назвали причини. Це ті ж таки гроші, робота і карантин. І ще весна. У цю пору року продажі завжди йдуть вгору. Та й це ще не все. Ви будете, мабуть, удивлені, але такі фактори, як повнолуние, такі фактори, як там ретроградний Меркурій, затмення сонця, люди дуже підвержені інформаційному потоку, тому чаще всього в ці періоди найбільший сплеск седативних препаратів, снотворних препаратів. Одразу ж бігти до аптеки неправильно, сказали мені спеціалісти. Кажуть, займатися самолікуванням точно не варіант. Треба йти до фахівців. Але як допомогти собі самостійно і як краще розрадитися, я запитала у психотерапевта. Перше, це прийняти те, що зараз мені плохо прийняти. Друге, це подумати, чого хочеться на самом деле. Вплоть до того, чего хочется скушать и сделать это для себя. Конечно, пойти на спорт, но в таком состоянии нересурсно. Мне всегда хочется, но если можно с собой как-то договориться, уговорить, упросить, ну, пожалуйста, давай сейчас поприседаем, то, конечно, после спорта, конечно, ну, желание жить вновь возвращается. А ще фахівчиня наголошувала кілька разів. Добре допомагає йога, бо саме вона поєднує два рівні – тіло і душу. Людина робить фізичні вправи і водночас налаштовується психологічно. Йога – это не фитнес, не религия, не спорт. В оригіналі, когда мы говорим про йогу, это действительно во многом система практик и методов, ориентированных на то, чтобы помочь человеку установить равновесие в его внутреннем мире, чтобы у него было меньше беспокойства, меньше стрессов. Є ще одне соціологічне дослідження про те, як українці борються зі стресом.
переважна більшість рятується, переглядаючи фільми та серіали – 62% респондентів. Значно менше – 28% протистоять стресам завдяки хобі. Майже стільки ж читають книги, слухають музику та сидять в інтернеті. І найменше з опитаних шукають розради у близьких та друзів. Особисто мені допомогла медитація. І, як виявилось, справа – це абсолютно не хитра, але дієва. Я вмикаю спокійну музику, запалюю аромапалички, сідаю на підлогу, заплющую очі і просто мовчу. Аби перезавантажитись, мені вистачає 10 хвилин. І спокійний вечір забезпечено. Якщо вже зовсім погано, дозволяю собі чашку чаю з ромашки або меліси і обов'язково з медом. Я чай з медом теж люблю, але щоб не заспокоюватися, намагаюся просто не нервувати. На цьому у нас все. Будьте здорові та бережіть себе. А я з вами прощаюся. До зустрічі наступної неділі о 18:30.